Понад 7 тисяч випадків COVID-19 підтвердили в Україні. З них 187 летальних і 504 факти одужання. За останню добу нових інфікованих виявили 578. Серед них 44 дитини і 123 медичні працівники. Для держави такі цифри – новий антирекорд. На апараті штучної вентиляції легень перебуває сотня пацієнтів, у тому числі одна дитина. Через новий вірус пішли із життя 87 українців. Переважно це люди старші за 50 років. Їх 85%. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 87, Київській області – 61, та місті Києві – 70. Завтра на позачерговому засіданні уряду ми плануємо прийняти постанову, яка вже остаточно врегулює, буде введений ковід-пакет, де передбачено 300% заробітної плати всім без виключення медичним працівникам, підкреслюю, без виключення, які працюють з коронавірусною хворобою COVID-19. Тим часом на Дніпропетровщині двоє мешканців 50+ одужали від коронавірусу. Це чоловік із Дніпра та жінка із Новомосковська. Загалом переможців хвороби в регіоні 11, а випадків інфікування – 195. Одна людина померла. Цифри актуальні на момент ефіру, але вони швидко змінюються, тому нову інформацію відстежуйте на офіційних сайтах МОЗ і Кабміну. Про епідемічну ситуацію у місті Дніпро пропоную послухати пряму мову. По місту маємо вже 55 підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Вже 8 людей одужали. Очікують на свої результати 13 людей саме в 21-й лікарні і 118 результатів негативні.